Іспит на рівень володіння державною мовою складають держслужбовці у Кропивницькому. Таку атестацію проводять на території всієї країни вперше. Один із трьох пунктів тестування на Кіровоградщині знаходиться в обласній бібліотеці імені Чижевського. Відповідну угоду уклали з Національною комісією зі стандартів державної мови, каже заступниця директора книгозбірні Оксана Ткаченко. Ми надаємо доступ саме до здачі цього іспиту, інструктуємо всіх наших учасників, реєструємо в іспитовій системі Національної комісії з стандартів державної мови і забезпечуємо власне здачу цього іспиту. Іспит на рівень знань української мови Сергій Сміян складає не вперше. Через реорганізацію підприємства претендує на нову посаду, відтак потребує сертифікат про вільне володіння українською мовою. На тестування реєструвався самостійно, обрав зручну дату, час і місце проходження іспиту. До тесту готувався. Шукав попередні тести, які раніше були. Пройшовся по ним, освіжив пам'яті, бо школу закінчив дуже давно. Звичайно, є хвилювання, тому що, скажімо так, від результату цього тестування залежить моя подальша робота. Бо якщо буде незадовільний результат тесту, я просто не пройду на свою посаду, де я зараз працюю. Іспит триває 2 години з моменту реєстрації людини у системі, у групі 10 екзаменованих. Іспит складається з 4 блоків – тестування на культуру мовлення та читання, письмо та говоріння. Зокрема, останнє завдання виконують усно та записують на камеру. Усі результати надсилають до Нацкомісії з питань стандартів державної мови. Перевірка тестів здійснюється автоматично, решту завдань оцінюють екзаменатори. Не до виконання, не до перевірки, не в плані допомоги виконання завдань я відношення не маю. Техніка трошки підвела, але менеджери зразу дозволили ще раз пройти це завдання. І була одна помилка, тобто натиснута неправильна кнопка. І знову ж таки завдання було передчасно завершено, тому знову ж нам дозволили виконати це завдання. Сергій Сміян – один із перших впорався із тестуванням. Каже, іспит середньої складності. Втім, в окремі завдання треба було вчитуватися уважно. Саме складніше – це був переказ. Тому що, скажімо так, 2 хвилини тобі дається прослухати аудіофайл, можеш прослухати 2 рази і потім написати не менше там 700 чи 800 знаків і ще викласти свою думку. За першу частину тестування результати вже відомі, вже я їх в особистому кабінеті подивився. Це я вже набрав 85 балів із 158 можливих. Такий тест потрібно складати й тим, хто претендує на українське громадянство. Для них іспит коштуватиме 500 гривень. Натомість для держслужбовців він безкоштовний. У бібліотеці Чижевського його можна скласти щовівторка. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.